Побачити книжковий простір свого міста зовсім скоро зможуть тернополяни. До Всеукраїнського дня бібліотек відбудеться щорічний літературний фестиваль під назвою «Бібліофест». Зазвичай він об'єднує тих, хто любить читати та популяризувати українську книгу. Цьогоріч такий проект відбувається уже всьоме. «Бібліофест», який проводиться в нашому місті, наголошую, всьоме, якраз збирає всі новинки тієї літератури, яка представлена і для дітей, і для юнацтва, і для дорослого читача. Звісно, що хотілося б всім показати, які ж здобутки в цій бібліотечній системі, яка в інших областях стоїть на грані руйнації, закриття і реформування, як так вдається в Тернополі зберегти а. бібліотечну систему і б. мало того, довести бібліотеки до того стану, щоб сам читач їх шукав, хотів туди йти і бачив. Цікавим є те, що фестиваль не лише складатиметься з різних презентацій, майстер-класів, літературних читань, але й відбудеться бібліотечний подіум. Дефіле 12 книжкових красунь презентують на театральному майдані. Організатори вирішили дещо привідкрити завісу, тому одну з моделей уже показали. Це дуже часто можна почути, що люди говорять про тренд, про моду, як правильно одягатися, про моду, як правильно харчуватися. А моя команда бібліотечних фахівців вирішила зробити трендову моду «Бібліотечний тренд файного міста». Ми будемо говорити, і ми спеціально підготували літературний подіум літературних красунь. Сьогодні в нас представлена модель централізованої бібліотечної системи, тобто це центральна міська бібліотека. Важливим аксесуаром кожної з них стане сумочка. Це сумочка з такою родзинкою. В ній знаходиться книжечка. Книжечка, яку після подіуму наші красуні будуть дарувати прохожим тернополянам. І там знаходиться книжка від незнайомого автора своєму читачу. Також під час фестивалю відбудеться відкриття урбан-бібліотеки та презентація найбільшої колекції артбуків. Відбуватиметься бібліофест у місті з 27 по 29 вересня.